Доброго ранку, Галю. Доброго ранку, наші любі телеглядачі. Сьогодні ми будемо працювати не тільки в студії, будемо дарувати вам гарний настрій, а й на вулиці міста. Отож, сьогодні будемо особисто говорити доброго ранку нашим черкащанам, а ще ми підготували для них невеличкий експеримент. У мене є така чарівна торбинка, у ній є такі цікаві і неординарні завдання для наших черкащан, для наших містян. Отож, наскільки вони сміливі і відважні, давайте зараз подивимось. Отож, шукаємо сміливця. Я бачу двоє дівчат таких гарних до нас іде. Доброго ранку. Доброго ранку. Дівчатка, як ваш настрій? Ох, гарний настрій, такий як погода сьогодні зранку. Чудовий настрій, дуже чудовий. Я хочу покращити ваш настрій, запропонувати вам такий невеличкий експеримент. У мене є чарівна торбинка, у ній є теж чарівні завдання, і я вас попрошу їх виконати. Давайте по черзі. Я перша. Давай. Так, яке там у тебе завдання? Де тут воно? Заспівати улюблену пісню. Яка улюблена пісня? Наталя Могилевська «Відірватись від землі». Можна куплетик. Добре. Віра в сон, що ходить поміж нами, про любов шалену до нестями, яку показують в кіно, коли звучить сумна мелодія. Ой, як гарно. Я думаю, що більшість черкащан вже прокинулись. Так, ще є у нас багато завдань. Ваше завдання – обійняти перехожого. Так. Ви ж також перехожі, так? Також перехожі. Давайте я вас також обійму. Ранок починається чудово з обіймів. Ну що, я вам дякую, дівчатка, бажаю вам вдалого, гарного ранку і бадьорого дня. Дякую. Все, до побачення. До побачення. Ну що ж, ми йдемо далі шукати перехожих. Я думаю, що скоро вони з'являться, ці сміливці. В нас ще є такий багато завдань. Я думаю, що покращувати настрій ми будемо ще багатьом черкащанам. Ну що, шукаємо сміливці. Доброго ранку, дівчатка, почекайте. Як вас звати? Яна. Крістіна. Так, дуже приємно. Дівчатка, розкажіть, як ваш настрій? Чудовий. Ідемо на пари. Це прекрасно. Скажіть, я хочу покращити ваш настрій і запропонувати вам таку гру. Тут є завдання в цьому чарівному мішечку. Вони покращують настрій. Обирайте собі. Так, що там, яке завдання? Побажати доброго ранку черкащанам. Ага, давай, бажай. Я віршиком розкажу. Доброго ранку, доброї днини, щастя, здоров'я кожній людині. Бажаю кожному черкащану натхнення та хорошого настрою на роботу. Ви знаєте, це чудове побажання, я думаю, всім сподобалось. Ну що ж, ще я тут у нас... Так, що тут написано? Показати декілька вправ для ранкової зарядки. Так, це чудове завдання. Буквально декілька вправ, які... Давай. Так, ну, кругові оберти головою. Так, це теж чудово. Також можна кругові оберти плечима. І для рук така вправа. Ти особисто робиш зарядку зранку? Ну, іноді так. Ну що, дівчанка, я бажаю вам гарних пар, вдалого дня і до побачення. Дякую, до побачення. Ну що ж, сміливці у нас ще залишились. Я думаю, в нас ще є декілька завдань. І я думаю, що ми знайдемо сміливців. Ось теж йдуть дві такі гарні дівчинки. Я думаю, вони нам не відмовляться від завдань. Дівчатка, почекайте. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Даша. Настя. Дуже приємно. Мене звати Віка. Розкажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чудовий. Розкажіть, як починається ваш ранок? Я прокидаюся о 7 ранку, збираюся силами, посміхаюся, щоб день був хорошим, роблю домашні справи і збираюся в університет на пари. Ой, клас. Ну що ж, пропоную вам заглянути до нашої чарівної такої торбинки і вибрати там завдання. Вони не страшні насправді. Ну, у мене випало завдання продекламувати свій улюблений вірш. Я хочу продекламувати слова Ліни Костенко, а саме улюблений вірш «Життя ідеї все без коректур». «Життя ідеї все без коректур, і час летить, не стишає галопу. Давно нема маркізи і помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати».
чудовий вірш. Я думаю, що наші черкащани почули цей меседж. Дякую вам, дівчатка. Бажаю вам гарного дня, продуктивного. Дякую, дякую вам, до побачення. Ну що ж, розпочинайте свій ранок бадьоро, наповнений піснями, танцями. Ну що ж, Галю, до тебе я вже скоро приєднаюся, готуй чай, каву.